Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Наші батьки не дочекались асфальту, і ми, мабуть, не дочекаємось. Жителі провулку Широкий, що у мікрорайоні Широка Балка, розповідають, як десятиріччями не можуть добитись, щоб їм зробили дорогу. Далі докладніше розкаже Валентина Гурова. Провулок забудували наприкінці 50-х років минулого століття, а от дорогу не заасфальтували. Олександр Єрмоленко живе тут з 1959 року. Каже, після кожного дощу на вулиці довго стоїть вода, адже нема ані зливостоків, ані дренажу. По допомогу щороку кілька разів звертались до міської ради. У відповідь чули лише обіцянки, що дорогу зроблять наступного року. У нас ця лужа стоїть постійно. Літом заванюється воніще, щоб жаби головастики. Надо, щоб зробити, щоб зброс води куди-то воду дівати, щоб зброс води то уходив. Саме головне нам зброс води і асфальт зробити нам дорогу. Наші батьки не дождалися і ми не дождемося, мабуть. Зараз місцеві самотужки завозять щебінь, аби хоч якось пересуватись провулком. Постоянно, от я їм іду, що підсипаємо камнями і все, бо що вимивають. Ну, дощ пройшов і у нас по коліна йдеш уже в этом. Вимиваєте вулицю. Тут було болото взагалі по коліна. А здесь туда вообще были ямы, только проезжала мусорная машина, и то не всегда они застревали здесь. И вот это мы выровняли и вот это засыпали, могли. Через підмивання водою в провулку чи не кожен будинок має тріщини. Фундаменти не витримують. Ольга Кунецька каже, проводжаючи дітей до школи, вдягають на ноги пакети, адже пройти провулком і залишитись сухими неможливо. У двір тече вода, навіть ганок зробили високий, щоб не затікало в будинок. Коли от заливають дощі, тут не то, що пройти, проїхати невозможно. У мене не раз вода в дом. В этот дом заливало мне и в коридор, и в дом. Новый дом мы хотели построить тут, но построили там, потому что из-за воды. И каждый год нам обещают, и никто ничего не делает. Заступник голови адміністрації Корабельного району Олександр Гвозденко каже, кошти на будівництво дороги в провулку Широкий планували в порядку дофінансування з міського бюджету на 2017 рік. Улицы, которые мы забивали, это проулок Второй Братский и проулок Широкий. Суммы денег выделены, но нам этого дофинансирования в 2017 году не дали. Просто не получилось, чтобы мы эти работы по этим двум переулкам в этом микрорайоне не закончили. У бюджеті на 2018 рік на капітальні видатки Корабельний район отримав 5 мільйонів гривень та жодної копійки для провулку Широкого. В 2018 году, откровенно говорю, в план попав только Второй Братский. Переулок Широкий не попал. Будет дополнительное финансирование, он у нас во всех планах есть, мы однозначно будем его делать. То бишь, как бы здесь мы планируем, и если будет дополнительное финансирование, будем его делать. Валентина Гурова, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.